турніру? Турнір з кожним роком все вище і вище. Це вже дійсно на півпрофесійний рівень. Дуже сильні команди. Вважаю, в нашій групі, мабуть, це найкраща гра, можливо, і турнір. Нам трошки підпартило, трошки не повезло київлянам, але це футбол. Пожали друг другу руки і після гри залишилися друзі. Всім бажаю гарного турніру і нового футболу. Дякую.